З найнаших у середмісті Івано-Франківська відновив роботу крафтовий ярмарок. У понад десятку яток різноманітною продукцією торгували місцеві виробники. Детальніше у сюжеті Ірини Некорович. Це є пармезан, 1,5 року витримки, це є чеддер, 1,5 року витримки, це є маздам, 1,5 року витримки. Це такі мої самі перші серйозні діти, які, ну, так знаєте, було, бо я ж сама вчилася, розумієте, самоучка. Пані Наталія з Богородчанщини показує асортимент сирів з козячого молока власного виробництва. Маю свою кузину, таку міні-ферму. Займаюся не так давно, але вкладаю в ту душу, стараюся зробити за короткий час багато. Стараюся показати людям, що козиний сир – це дуже смачно і це не фу. Брат Наталії нині на фронті, тож усі вторговані кошти жінка скеровує на підтримку українських захисників. Нині не виняток. Від початку війни я не продаю. Я і зараз не продаю все, що мені дають, я кидаю туди в скриню. Я волонтерю суто. Все, що я виготовляю, усе я виготовляю на фронт. Я не продаю нічого, тільки все на фронт. І оцей сир, це є власне той сир, який саме найбільше зайшов нашим хлопцям військовим. І тому я його зробила і привезла його сюди. Це є м'ята, це є сушена м'ята, а це зверху вже така свіженька. Окрім авторських сирів, тут можна придбати свіжу випічку, чаї, корисні солодощі, гриби, квас, мед та спеції. Останні виробляє переселенець з Дніпра Олексій. З початком війни я втратив бізнес, і робити було нічого, поїхали на Захід. І тут вже започаткували новий бізнес. Спеції – це моє хобі вже років 10, я думаю. Спеції, розповідає Олексій, виготовляє для американського ринку, а крафтовий ярмарок в середмісті Франківська – його перший торговельний досвід в Україні. Купляють, подобається, да. Я так вважаю, що ми навіть мало взяли. Поки що в мене враження, що так ми тут будемо кожного тижня. Здебільшого на ярмарку – харчова продукція. Та не тільки. Як от Леонід презентує власноруч виготовлені дитячі іграшки. І вони як зібрані є, так і є розібрані, що можна придбати в коробочці з детальною інструкцією і разом з сім'єю провести час навіть при зборці. З клеєм, також тут є підсвітка, вночі так вона світиться. Іграшки створює з дерева. Вони покриті спеціальною екологічною фарбою, яка є безпечною для дітей. А почалось усе, згадує Леонід, з бажання здивувати доньку. Мені вдалося придбати лазерний станок ЧПУ, а я художник. Я почав це все проєктувати, малювати, і станок мені дуже допомагає це все вирізати. У нас почали для донечки получатися дуже красиві речі, і ми вирішили з дружиною започаткувати свою справу. Пандемія, війна, нам це дуже заважало це почати, тому ми зовсім недавно це почали, практично пару місяців назад, вже більш так серйозніше. Ось, тому щиро сподіваємося на розвиток. Ми прочитали оголошення у Фейсбуці і ми спеціально приїхали. Ми не в Франківську живемо, ми спеціально сюди приїхали. А це з мене це. Є вибір, є асортимент великий. І приємно прийти, подивитися, поспілкуватися навіть. Натуральні продукти. Познайомитися та... з місцевими так, з виробниками. Вперше в Івано-Франківську провели такий ярмарок ще 3 роки тому. А сьогодні його діяльність відновили задля підтримки місцевих виробників. Створюється такий ланцюжок довіри, коли клієнт підходить безпосередньо до самого виробника, без посередника, дізнається, з якою сировиною виготовлена продукція, має можливість продегустувати, дізнається про якісь особливі умови виготовлення, отримує якісь контакти і в майбутньому налаштовується співпраця. І я надіємося, що цей ярмарок допоможе маленьким виробникам вирости і великий бізнес. Познайомитися з місцевими виробниками та їх продукцією франківці та гості міста зможуть щоп'ятниці. Діятиме крафтовий ринок до жовтня.